Тим часом активісти Київського Євромайдану розробляють план дій у разі непідписання асоціації з ЄС. Деякі його пункти вже відомі нашому кореспонденту Ігорю Кримову. Зараз він на прямому зв'язку з Майдану Незалежності. Тож, Ігоре, що тобі вдалося дізнатися? Вітаю, Олександре. Отже, попри сумні звістки, що надходять з Вільнюса, тут люди на Майдані Незалежності зовсім не сумують. Вони бадьорі, співають, танцюють, гріються біля бочок з багаттям. І все ж таки головні розмови, що точаться між мітингарями, це що ж таки робити в разі, якщо угоду з ЄС таки не підпишуть. Можливо, блокувати, я не знаю, якісь важливі вузли, магістралі чи щось. Щось, що може вдарити по системі і, ну, якось показати, що все-таки ми не просто так тут пісні співаємо і танцюємо. Ми підемо переконувати президента безпосередньо своїми діями. Ми підемо під Межигір'я, заберемо в нього всі золоті унітази. Ми підемо в адміністрацію, викинемо його звідси. Він не буде мати місця в цій державі більше ні на мить. І в той час, коли мітингарі стоять на Майдані Незалежності, на сусідній Європейській площі встановлюють нову сцену. Ми помітили там логотип Партії регіонів та гасло «Захистимо національного виробника». Людики встановлюють сцену, якісь деталі нам не повідомили, але ми і надалі залишатимемось у центрі української столиці, слідкуватимемо за розвитком подій, про що і повідомо у наступних випусках «Событий». Олександре. Дякую, Ігоре. Будемо чекати від тебе нової інформації вже у випуску о 9:00.